Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. День пам'яті та примирення. Як у Хмельницькому вшановували ветеранів та жертв Другої світової війни, дотримуючись карантинних обмежень. У гімназіях обласного центру донині не знають, коли влаштовуватимуть прийом нових учнів. У хмельницьких продуктових магазинах збирають продукти в рамках нового благодійного проєкту. У масках та з дотриманням соціальної дистанції сьогодні у Хмельницькому в День пам'яті та примирення вшанували ветеранів та жертв Другої світової війни. На військове кладовище покласти квіти прийшли посадовці, учасники війни та хмельничани. Подробиці далі у сюжеті. Хмельничанка Світлана Полтавець у День пам'яті та примирення прийшла на військове кладовище, аби вшанувати загиблих у Другій світовій війні. Пригадую, у 41-му на війну забрали її батька. Після перемоги він повернувся додому. Для мене завжди праздник був. Завжди. Для мене це завжди свято було. Я завжди приходжу на кладовище, згадую батька, маму. Ветеран Другої світової війни Григорій Атаманюк розповідає, для нього війна розпочалась у 1942 році у Вінківцях, звідки родом чоловік. Перемогу ветеран зустрів у Берліні. Зав'язалися бої на підступах Берліну. Метрів 350 було до Рейхстага. Командир полка каже, нам приказано одружити знамя Побєди над Рейхстагом. Голова Хмельницької міської ради ветеранів Мунір Садиков розповідає, людей через карантин цьогоріч попередили. Потрібно дотримуватись соціальної дистанції під час покладання. Я сказав їм так, по одному. Я сказав так, по одному, не ближче 1,5 метри один від одного, в масках, щоб пройшли, перехрестились, хто віруючий, і щоб всі відвідали військове кладовище. Люди йдуть і будуть йти. У Хмельницькому проживає 61 ветеран Другої світової війни, каже Мунір Садиков. Загалом в області налічується 350 учасників бойових дій у війні, розповідає голова обласної ради ветеранів Володимир Купратий. Дарина Денисенко, Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 пацієнтів з Чемеровецького району одужали від COVID-19. Сьогодні їх виписали з Хмельницької інфекційної лікарні. Таким чином, за останніми даними, станом на 13 годину 8 травня в Хмельницькій області зареєстровано 165 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Це на 11 більше, ніж вчора. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посиланням на обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Серед усіх зареєстрованих випадків 48 людей одужало, 7 летальних. 465 учнів 4-х класів 4-х початкових шкіл Хмельницького цього року стануть випускниками, розповідає Суспільному виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Надія Балабуст. Додає, усі вони обиратимуть навчальний заклад, де продовжать навчання. Минулого року, каже Надія Балабуст, більшість випускників 4-класників у червні проходили конкурсний відбір до однієї із 2 місцевих гімназій, де навчаються діти, починаючи від 5-го класу. Що чекає на маленьких випускників цього року через запроваджений в Україні карантин, дізнавалась кореспондентка Суспільного Неля Шпулак. Настя Ріпневська, випускниця початкової школи номер 30, мріє вступити в гімназію номер 2. Її мама Юлія додає, донька готується. Але як і коли цьогоріч проходитиме там конкурсний відбір, вони ще не знають. У форматі тестування вступ до гімназії. Як буде цього року, не знають, напевно, і в самій гімназії досі. Заявочку ми подали, ми готуємося. Який буде результат, цього ми, на жаль, не знаємо. Хотілося б, звісно, мати якусь відповідь, яким чином ці мають тести бути складатися, які, можливо, документи, як той табель будуть оцінювати, щоб по балам нас будуть чи як. На жаль, не знаємо, чекаємо інформації офіційної від гімназії. Донька Юлії Ріпневської, додає її мама, нині отримує знання, займаючись щодня із вчителем в інтернеті. Доки приєднуються всі учні, які у вас новини сьогодні? Добрий день. Доброго дня. Нас вже приєдналося 19 учнів. Розгорніть, будь ласка, зошити. Скажіть, будь ласка, які розрядні одиниці відсутні в цьому числі? Ми починаємо з вами наше повторення.
Які розрядні одиниці відсутні у цьому числі, Максим Русин? Спочатку діти працювали самостійно з підручниками, потім перейшли до інтернет-навчання, розповідає вчителька 30-ї школи Ганна Красюк. Для таких дітей, як нашій 30-й школі, одного підручника – це дуже мало. Тому батьки запропонували, і я теж, працювати у Zoom. На початку уроку я завжди стараюся підбирати такі завдання, які були б їм корисні на вступі. Це завдання з логічним навантаженням, завдання, які не передбачені програмою. Хоч ДПА для четвертокласників цього року не буде, каже директорка 30-ї школи Інна Мудра, їхні вчителі готують дітей до вступу в інші навчальні заклади. Складено графіки, за якими будуть проведені підсумкові роботи контрольні з основних предметів. На 29 травня ми віддаємо дітям їхні табелі успішності. Дітям також буде, точніше, батькам буде вручено і табелі, і похвальні листи для того, щоб діти могли далі влаштовуватися в інші навчальні заклади. Директор Хмельницької гімназії номер 1 Святослав Ратушняк каже, згідно положення, вони мали провести конкурсний відбір у вигляді іспитів до 15 червня. Додає, карантин вніс свої корективи, але проводити іспити онлайн усе одно не будуть. Ми приймаємо заяви від батьків до 31 травня включно. Батьки сьогодні надсилають в електронному форматі зразки заяв, які ми розмістили, все, що потрібно. Ми їх отримуємо, відписуємо їм, що ваша заява отримана, ви зареєстровані. Сьогодні прогнозує наше Міністерство освіти і науки, що з кінця липня будуть проходити, очевидно, ЗНО в державі. Ось тому ми також будемо орієнтуватися, чекати певних додаткових вказівок, роз'яснень, які буде приймати і наш уряд, відповідно, Міністерство освіти і науки, і очевидним є факт тому, що чи це вступні іспити будуть проходити в гімназію, чи в кінці липня, чи на початку серпня. Випускники-четвертокласники можуть без проблем продовжити навчання у школах свого мікрорайону, каже виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Надія Балабуст. Додає, конкурсний відбір у гімназії проведуть одразу ж, як тільки дозволить епідеміологічна ситуація. Зараз відбувається прийом заяв від батьків на вступ у гімназії. Ми плануємо відкрити 7 класів у 2 гімназіях. Тому зможемо забезпечити навчання дітей там, близько 210 учням. Звісно, буде відбуватися конкурсний відбір на ці місця, і ті учні, які не пройдуть цей відбір, вже будуть шукати заклад освіти, в якому продовжувати навчання в межах тієї території, де вони проживають. Неля Шпулак, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому сьогодні стартував благодійний проєкт «На відстані руки». Про це Суспільному розповіла його координаторка Ольга Ткаченко. За її словами, ініціативу перейняли у сусідів з Тернополя, де проєкт стартував минулого тижня. У Хмельницькому його реалізовують за підтримки обласного благодійного фонду «Карітас» та волонтерського лідерського руху. В рамках благодійного проєкту волонтери розвозять пакети з продуктами тим, хто у скруті. Перші продуктові набори розвозили сьогодні. По допомогу звернувся 21 житель обласного центру, розповідає координаторка проєкту Ольга Ткаченко. Суть полягає у наступному. По місті Хмельницькому в продуктових магазинах будуть розставлені продуктові кошики, де бажаюче населення зможе залишити продукти. Тобто купляють собі якісь продукти, зможуть залишити там крупи, хліб, яйця, все, що потрібно для харчування. Так? І волонтери там протягом тижня будуть збирати ці продукти і розвозити потребуючим. Проєкт спрямований в першу чергу на допомогу одиноким літнім людям, інвалідам, малозабезпеченим родинам, каже Ольга Ткаченко. Додає, до акції долучаються підприємці та містяни. Волонтерами було зібрано близько 9 тисяч гривень готівки. Також вже зараз є 6 продуктових точок в місті Хмельницькому, які долучилися до акції. Підприємці вже долучаються, я цьому дуже рада. Але було б нам ще така допомога потрібна, щоб все-таки великі мережі до нас долучалися. Хмельничанка Тетяна Горбата – бабуся дитини з інвалідністю. Про проєкт дізналася соцмереж. Попросила допомогти з продуктами, бо найближчий магазин за 2 кілометри від дому. Я взагалі-то інвалід другої групи. У мене така хвороба Осліра – це постійні кровотечі, низький гемоглобін. А ще спричинилася ця хвороба, спричинила такий
як симптоми були такі, що задишка, недостатність повітря в крові і легеня пострадала. То мені зробили операцію. Лічно для мене це не посильно. Праця. Того, що я не можу нічого зробити, я не можу ходити, я задихаюся, а тим більше, щоб я щось принесла, то це дуже важко. Так що дуже велика подяка тим людям, які допомагають. Наразі волонтери потребують спеціальні контейнери для збору продуктів у магазинах, каже Ольга Ткаченко. Якщо в великих супермаркетах, то можна поставити звичайний цей кошик, який їздять продукти збирають. А якщо невеличкий магазин, то потрібно такий контейнер компактніший поставити. Можливо, там в когось стоїть списане з магазину, що вже не користується. Ми б їх собі до ладу довели і поставили би в таких невеличких магазинчиках, щоб не заважали. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Оновлюють експозицію та змінюють концепцію військового історичного музею «Панорами» Хмельницького палацу творчості. Про це розповіла Суспільному методист Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Світлана Довгань. Додає, що в єдиної в Україні панорамі, присвяченій подіям Другої світової війни, додадуть експонати військової боротьби України за незалежність, в тому числі сучасної історії. Яких саме зазнає змін музей, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Панораму зображення бою за Проскурів називає родзинкою військового історичного музею методистка Палацу творчості для дітей та юнацтва Світлана Довгань. Це і є наш Проскурів. Такий він був у березні 1944 року. Радянські війська підійшли до міста з півночі. І ми з вами спостерігаємо за боєм з точки, де зараз проходить вулиця Проспект Миру. Бої продовжувалися біля двох діб. Творці панорами відтворили й подвиг Валентина Єлькіна, який загинув 8 червня 1944 року після визволення міста. Валентин Єлькін отримав наказ збити німецький літак, який вів розвідку над містом Проскурів. Він підняв свій літак у небо і вступив у двобій. Він збив німецький літак. Раптом з'явився другий. Літак уже палав, вогонь сягав кабіни, але раптом з'явився третій німецький літак. І тоді Валентин, не вагаючись, свою палаючу машину направив на таран і збив німецький літак і загинув у цьому бою сам. Йому посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Панорама, присвячена подіям Другої світової війни, представлена у Хмельницькому, нині єдина в Україні, додає Світлана Довгань. У панораму створювали художники, молоді художники із Києва, Володимир Волков та Владислав Мамсиков. Працювали вони на матеріалах хроніки, на фотоматеріалах. Це мистецький витвір і це дійсно така родзинка нашого музею. Музей «Панорама» Хмельницького палацу творчості працює з 1988 року, розповідає Світлана Довгань. Нині експозиції оновлюють. Експозиція цього музею була присвячена винятково сторінкам Другої світової війни. Ну і, звичайно, як експозиція була створена більше 30 років тому, то і інформація подавалася в певному ракурсі. Нова колекція музею поповниться матеріалами часів Скіфі та доби Богдана Хмельницького до часів російсько-української війни. Перший розділ – 28 перемог України. Використовувались досить такі цікаві наукові видання і єдиний довідник всіх битв українських, герб Богдана Хмельницького, а також біографічні його відомості та цікаві нові матеріали, які були вже досліджені сучасними істориками. Додає, частина нової експозиції формувалася за допомогою волонтерів. Співпраця з волонтерами, з учасниками російсько-української війни дозволила нам поповнити нашу експозицію експонатами. Це буде дуже унікальний музей і величезний подарунок історичної правди мешканцям міста Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!